Це залізнична колія поблизу станції Максимівка у Збаразькому районі. Саме тут вантажний потяг, який рухався з-під Волочиська до Тернополя, збив жінку. Поблизу колії ми зустріли працівника залізниці Сергія Копотілова. Це нічна зміна була, я на день тільки заступився, ні, нічого не можу сказати. Я вже почув, що поїзд збив жінку. А ви можете нам показати це місце, де це сталося? Ні, не можу, тому що я не був, то нічна зміна. Ми звернулися до начальника станції Богдана Регенчука. На місці його не застали. Телефоном Богдан Регенчук розповів про те, що сталося, дізнався від чергової по станції. Однак відповідати на інші запитання відмовився. Я просто не вповноважений розголошувати таку інформацію. Поки що триває службове розслідування. На сходах при вході до адміністративного корпусу ми побачили жіночу сумку, на якій лежали окуляри. Це речі жінки, яка потрапила під потяг, розповів місцевий житель Василь Заяць. Я тут на другому поверсі живу, я нічого не чув. Я рано просто вийшов, зайшов сюди до хлопців, а вони мені кажуть, там якась хтось попав під поїзд. А потім я того прийшов, і того составитель йде і каже мені, каже, там є сумочка, лежить, і окуляри, і телефон. Я пішов туди, лежали одні окуляри, і другі такі, одні без стекла, а другі такі без стегло на вуха. Я то взяв, виніс на колопостає це, там положив, а мобілку я взяв в кишеню, думаю, я там не буду лежав, хтось забере. Василь Заєць веде нас до місця, де, за його словами, лежали речі загиблої. Спочатку лежали окуляри, одні, другі, а потім мобілка так лежала, отут во. В тім во районі приблизно, я точно вам не скажу, до міліметра. Мобілку я взяв. Взяв ті окуляри і ту сумочку і положив туди, вон там, на сходи. Я не можу зрозуміти, чого жінку там збило, а чого то все лежало тут. На місце події виїжджала бригада з Збаразької підстанції швидкої допомоги номер 3. Старший фельдшер Володимир Батлей розповідає, жінка померла до приїзду лікарів. До нас поступив виклик о 20 годині 29 хвилин. З села Максимівка, що поїзд збив жінку. Наша бригада буквально за одну хвилину виїхала на цей виклик. Констатовано біологічну смерть, тому що були багато політравм. Політравми були, які були несумісні з життям. Обставини загибелі людини під колесами потягу в Максимівці з'ясовують поліцейські. Дану подію внесла відданий реєстр досудових розслідувань за частиною 2 статті 276 Кримінального кодексу України. Це, власне, дорожньо-транспортна пригода, що трапилася на колії і яка понесла за собою смерть людини. На сьогодні відомо, що це тернополянка 1953 року народження. Вона є інвалідом опорно-рухового апарату. Опитували її сусідів. Жінка проте могла самостійно пересуватися. Поблизу під Волочиська живе її мати. Можливо, є така версія, що вона намагалася потягом якимось потягом добратися, доїхати до своєї матері. Любов Гадомська, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина.